Хеннесі, Фінляндія та Абсолют одеського розливу. У Розділянському районі п'ятеро бізнесменів підпільно виготовляли псевдоелітний алкоголь. Продавали через торговельні точки на ринках, а також оптовими партіями на замовлення. Поліція провела 28 обшуків, вилучили майже 370 літрів вже готового підпільного алкоголю та понад 2,5 тонни спиртової суміші. Крім того, знайшли 53 тисячі пачок цигарок, підроблені акцизні марки та необхідне для махінації обладнання. Бізнесменів затримали. Загальна вартість вилученого майна становить майже 2 мільйони 600 тисяч гривень. Крім того, у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу було затримано організатора злочинної групи, який організував підпільне виробництво алкогольної продукції та виготовлення реалізацію марок акцизного податку України.